ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. Вступ-та-кампанія 2024 стартувала. Триває реєстрація електронних кабінетів вступників. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відкрилася виставка рельєфних скульптур художника Михайла Пейкова. Як берегти себе у період літньої спеки? З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 липня орієнтовно такі. 547 470 осіб особового складу, 8632 танки, 15 600 одиниць бойових броньованих машин, 14 777 артилерійських систем, 1115 реактивних систем залпового вогню, 878 засобів протиповітряної оборони, 360 літаків, 326 гелікоптерів, 11694 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2342 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 19923 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 2468 одиниць спеціальної техніки. У ДСНС назвали причину пожежі в Ізмаїлі. Нагадаємо, 2 липня ізмаїльські рятувальники отримали повідомлення про загорання житлового будинку на вулиці Верхньоторговій. Локалізувати пожежу вдалося через годину після прибуття першого екіпажу, а повністю загасити вогонь – ще через годину. Ймовірною причиною пожежі став вибух літій-іонного акумулятора, підключеного до портативної зарядної підстанції. Власник будинку помітив перегрів, іскріння та задимлення акумулятора і вирішив вимкнути його. Але під час відключення стався вибух. На жаль, власник будинку помер у лікарні. Ізмаїльське телебачення виражає щирі співчуття рідним та близьким. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стартувала вступна кампанія 2024. З 1 липня розпочалася реєстрація електронного кабінету вступника. Зареєструватися можна самостійно або звернутися за допомогою у консультаційний центр, який діє на базі навчального закладу. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Вступна кампанія 2024 стартувала. З 1 липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті розпочалася реєстрація електронного кабінету вступника. Як це зробити та що для цього потрібно, розповіла відповідальний секретар приймальної комісії Світлана Щетиніна. Зареєструватися в електронному кабінеті можна самостійно або звернутися за допомогою у консультаційний центр, який діє на базі навчального закладу. Окрім реєстрації кабінетів, вступникам радять вже подавати заявку на реєстрацію у творчих конкурсах. Прошу вас звернути увагу на те, що ті, хто хочуть вступати на спеціальність 017 – фізична культура і спорт, тренерсько-викладацька діяльність, та на нову спеціальність, яку у нас відкрили, 023 – образотворче мистецтво, декоративне мистецтво та реставрація, вам необхідно обов'язково складати, крім НМТ, творчий конкурс. Для того, щоб зареєструватися на творчий конкурс, ви повинні з 3 по 10 липня підійти в наш консультаційний центр і зареєструватися на цей конкурс. Сам прийом документів на вступ стартує з 19 липня і завершиться 31-го. Всі абітурієнти братимуть участь у конкурсі за результатами національного мультипредметного тесту. Цього року при вступі дійсними вважаються чинними результати ЗНО 21-го року, результати НМТ 22-го, 23-го і 24-го року. Прошу звернути увагу на те, що кожна спеціальність має свій коефіцієнт, на який множиться результат вашого НМТ. Також обов'язковою умовою для вступу є наявність мотиваційного листа, зазначили у приймальній. Якщо під час його складання у вас виникли складнощі, за допомогою можна звернутися до консультаційного центру. За більш детальну інформацію щодо вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою вулиця Рєпіна, 12, 102 кабінет. Телефони для довідок 048 41 9 76 07, 094 998 96 07, 068 031 39 92. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відкрилася виставка робіт видатного художника Михайла Пейкова. Він є членом Національної спілки художників України і відомий своїми творами в різних техніках. На цій виставці були представлені барельєфи, виконані з різних порід дерева.
Подробиці дивіться далі. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося відкриття виставки видатного бесарабського художника Михайла Петровича Пейкова. Він є членом Національної спілки художників України і відомий своїми творами у техніках акварелі, туші, ліногравюри та різьби по дереву. На цій виставці були представлені барельєфи, виконані з різних порід дерева. Різьба по дереву, вона середні підходить к скульптурі, в повному смислі цього слова, тому що це об'ємна рельєфна різьба. Виставка, що має назву «Різьба по дереву», представляє різноманітну тематику робіт. Тут можна побачити як історичних постатей, так і композиції, що відображають любов, патріотизм та трагічні події. Усі роботи вражають своєю деталізацією та емоційністю. Ну, в основному є композиційні роботи. Чисто декоративно-прикладної роботи здесь нет на этой выставке. Что касается того, как долго она готовилась, это сказать очень сложно, потому что работаю я на протяжении всей жизни. Михайло Пейков є єдиним митцем у нашому регіоні, який займається різьбленням по дереву. Особливістю його робіт є те, що кожна з них створюється в одній спробі. Виправлення неможливі. Це надає його творам особливої цінності та унікальності. Сьогодні я разом зі своїми одногрупниками спостерігала чудову картину, і не одну картину, а за чудовою і унікальною методикою різьблення. Мене дуже надихає те, що саме в нашій Бессарабії є такі унікальні роботи, є такі унікальні митці, які вкладають всю душу і є неповторними за своєю роботою та за своїм стилем. Роботи Михайла Пейкова відомі не лише в Україні, але й у таких країнах, як Албанія, Болгарія, Польща, Чехословаччина та Румунія. Своєю творчою діяльністю він збагачує культурне життя нашого міста. Бере активну участь у міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних виставках. Якщо говорити о різних видах робіт, видах творчості, наприклад, о живописі або о графіці, то вони у мене знаходяться не тільки в Європі, але й по всьому світу. Більше того, де я виставлявся, особенно по европейским странам, это в Албании, в Болгарии, там, в Польше, в Чехословакии по тем временам, в Румынии. Везде в этих странах есть мои работы. Виставка викликала великий інтерес серед студентів та викладачів, які високо оцінили майстерність художника та його внесок у розвиток мистецтва. Приємно, що відбулася в нашому університеті така чудова виставка. Майстер запропонував незвичну техніку різьблення. І вражає, що кожна картина має під собою певне підґрунтя – історичне, філософське, ідею певну кожна картина має. Це дуже приємно. Такі виставки, вони дуже корисні для наших студентів, це поширює їх професійні горизонти, вдосконалення фахових компетентностей відбувається. І знайомство з такими особистостями дійсно надихає на творчість, на самореалізацію, на зліт фантазії. Я думаю, що ці роботи дали мені дуже багато натхнення для того, щоб, можливо, і самі почати займатися в схожій або навіть в цій сфері. Дуже велике дякую за те, що наш університет представив таку чудову виставку. І дуже велике дякую митцю, який робив ці роботи, не покладаючи рук. Марія Зенченко, Ілля Кулинич для програми новин. Поліцейські розслідують обставини загибелі 15-річного хлопця в Ізмаїльському районі. Подія сталася 3 липня в одному з сіл Саф'янівської територіальної громади. Попередньо поліцейські встановили, що юнак приніс додому невідомий предмет, який знайшов у лісосмузі, та почав на подвір'ї розбирати його. Предмет вибухнув та спровокував пожежу, внаслідок чого підліток загинув. За фактом загибелі дитини розпочато провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Поліцейські встановлюють повні обставини трагічної події. Літня спека може негативно впливати на стан людини.
Високі температури призводять до дійсно серйозних наслідків – серцево-судинних захворювань, зневоднення, порушення артеріального тиску тощо. Як берегти себе у спекотну погоду – дивіться далі. Літня спека здатна негативно впливати на стан людини. Високі температури інколи призводять до дійсно серйозних наслідків – зневоднення, порушення метаболізму, набряків, порушення артеріального тиску та легкої гіпоксії. Лікарі сходяться на думці, що вже при температурі 30 градусів тепла порушується метаболізм, калієво-натрієвий баланс, перебудовується робота нирок. Це умовний поріг, після якого погано може стати навіть здоровій людині. Організм реагує на підвищення температури збільшенням припливу крові до шкіри, виводячи тепло на поверхню тіла. При цьому виділяється піт, який випаровується та охолоджує тіло. Але потовиділення призводить до втрати рідини та солей, і що дуже важливо, в організмі змінюється баланс між ними. Це у поєднанні зі зниженням кров'яного тиску може призвести до теплового виснаження. Його симптоми включають запаморочення, нудоту, непритомність, сплутаність свідомості, м'язові судоми, головні болі, рісне потовиділення, втома. Якщо кров'яний тиск падає дуже сильно, підвищується ризик серцевого нападу. Організм переживає стресову ситуацію, яка позначається на неврологічному та психологічному станах людини. Також важливо пам'ятати, що може трапитися у спеку сонячний та тепловий удари. Тепловий удар – це форма гіпертермії, за якою різко підвищується температура тіла. Тепловий удар діагностують, спостерігаючи за симптомами і ознаками у людини після впливу екстремальних температур. Сонячний удар вважають тоді зновидом теплового. Тепловий удар відрізняється від сонячного тим, що під час нього перегрівається все тіло, а не лише голова. Серед симптомів виділяють такі, як підвищення температури тіла, втома, нудота, м'язові спазми, теплові висипання на шкірі, запаморочення, головний біль, галюцинації тощо. У кожної людини симптоми можуть бути індивідуальними, тому важливо вчасно звернутися за медичною допомогою. Головне завдання в літній період – це забезпечити організму тепловіддачу. Для цього є кілька простих порад від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Утримуйте прохолоду вдома. Обмежуйте час перебування на вулиці у спекотні години. Вживайте достатню кількість рідини та утримайтеся від споживання газованих напоїв чи алкоголю. Не навантажуйте себе ситною їжею. Вдягайтеся легко у світлий одяг, який дозволить вашій шкірі дихати. Використовуйте капелюхи, окуляри та скористайтеся сонцезахисним кремом, якщо це потрібно. Використовуйте засоби охолодження, прохолодний душ, вентилятор тощо. Ці поради можуть допомогти краще перенести спекотний період літа. Слідкуйте за станом свого організму та бережіть себе. Юлія Петлацюк для програми новин. Поліція затримала 41-річного жителя Ізмаїла під час отримання хабара за сприяння в оформленні кваліфікаційних документів моряка. Зловмисника затримали на гарячому, коли він отримував 3 400 доларів за вплив на рішення Державної кваліфікаційної комісії моряків. Йому загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. За підозрою у зловживанні впливом поліцейські затримали 41-річного жителя Ізмаїла. Правопорушник пообіцяв клієнту, що забезпечить оформлення необхідних кваліфікаційних документів моряка та виказав вимогу надати йому гроші в сумі 3 400 доларів за здійснення впливу на посадових осіб адміністрації судноплавства, які входять до складу Державної кваліфікаційної комісії моряків, аби ті прийняли позитивне рішення. Слідчі задокументували протиправні дії зловмисника та затримали його в процесуальному порядку після отримання неправомірної вигоди. У якості речових доказів правоохоронці вилучили кошти та документацію. За наявності достатніх доказів слідчі вже повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Мова йде про одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Слідство триває, фігурант перевірятиметься на причетність до скоєння аналогічних злочинів. Також правоохоронці встановлюють і інших осіб, які можуть бути причетні до злочинної схеми. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 60 копійок, продати за 41 гривню 5 копійок. Євро – купівля 43 гривні 60 копійок, продаж 44 гривні 20 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 5 липня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду, температура повітря вночі 19-21 градус, вдень 30-32 градуси.
В Одесі ясно, без опадів. Вітер північно-західний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 22-24 градуси, вдень 28-29 градусів з позначкою «плюс». Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmiltv.com, на нашому YouTube-каналі «izmiltv Online» та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!